Що за дзвін? Дзвоників лунає. Народився Божий Син, небо сповіщає. Що це? Де це? В небесах янголи співають. І луною у серцях дзвони оживають. Що це? Де це? Східний дзвін кличе у дорогу. Поспішає Божий дім помолиться Богу. Що це? Де це? Дзвони знов, серце замирає. То Христос свою любов тобі посилає. Чуєш? Чуєш? Відгукнись на любов святую. Ти Ісусові вклонись, Він тебе почує. Чуєш? Чуєш? Запроси! Подарує Бог тобі вічне з ним у небі. Слава Богу Вышним!
дорослі, багаті й убогі, речі та їжу з собою несуть. Тупає тихо віслюк непримітний, мирно на спині він жінку несе. Божого сина матір вагітну, скарб найдорожчий понад усе. Іде на перепуст діва Марія, у Віфлеєм з чоловіком своїм. Він поспішає, бо вже сутеніє. Де на ночівлю спинитися їм? Дуже багато народу всюди, у заїзді її місця нема. От якби тільки знали ці люди, хто в їхні двері стукав дарма. Ніч настає, лиш у хліві знайшлося місце для стомлених мандрівників. Ложе столом в кутку на підлозі, коло ягня, візликів та корів. Зорі врочисто горять серед ночі, наче свічками вбраний вівтар. В небо Марія спрямовує очі, сина від Бога приймає молта. Сповити, дивне дитя немовлятко, Ісус, треба у ясла щось підстелити. Зараз сумову я принесу, буде для нього колиска тепла, і я посиджу поруч з ним. Бог дарував цю дитину прекрасну нам і з тобою, та й людям усім. Oh.
сіємо чекали. Аж тут там голуб явився, світ на волі провалився. Ви на Бога нам горитись, ходім Бога поклонитись. Ірод цар усіх сильніший, всіх багатший і мудріший. Добре в світі тим ведеться, хто царями називеться, хто багатий і щасливий, і до того ще й красивий. І куди це ви йдете, що так нагло мимо прете? Чи не бачите село, що вам крупно повезло? Перед вами Ірод цар, генеральний секретар. Я тут не таблом торгую, я тут газами керую. Хочу дама, хочу ні, покоряйтеся мені. Бистро на коліна впали, мені ноги цілували. Ми йдемо до пали. Стіни, щоб знайти святу дитину. Там Ісусик народився, полонами оповився. Хочемо його привітати і царевнього прозвати, щоб нарешті гроб пропало і добро запанувало. Нічого собі заявки за якоїсь там дитини. Ще чуть-чуть корону знімуть і бабло моє віднімуть. Ви до нього то ідіть, та до мене заверніть. Йдіть щасливо в добру путь. Не дай Боги, ще поб'ють. Склонились дитині, зірка різдвяна, гори, гори.
куди та ти бажаєте, чи ти Даїна знов інший шлях топчить, повірте цьому слову. До Ірина не йдіть, Ірод вам тоді у нього говори лукаво. Ви ж не слухайте його, а йдіть направо. Бог ми повернули, вироби не бувши, і пішли додому, біди не набувши. Пішли в сторони свої, Христа полюбивши, хочуть з ними у мирі жити, вік йому служити. Та не шукайте й той хліб, він порожній, не в забих Бог оселях живе. Хай свої очі спрямує кожен в небо високе та в серце своє. Хочу створити оселю для себе, в серці твоєму Спаситель святий. Радість велика буде на небі, якщо відчиниш серце і ти. Серед людей, як маленька дитина, Бог народився і жив серед них. Вмер на Христі, щоб кожна людина прощення мала за скоєний гріх. Смерть переміг, і тепер пропонує прощення всім. У молитві схились, небо співай. Ти чуєш, Бог народився, і ти відродись. Христос родився з вісткалини, летить крізь пил, сторіччя похрест. Писав всі Еммануїла, що означає з нами Бог. Різдво Христове – це надія, це світло в темряві від тривог, це віковічна людство мрія. Що означає з нами Бог? Для Слова Божого в країні немає меж пересторог. Тому свідкуємо, що нині перебуває з нами Бог. Христос народжений у яслах, спасінням став для багатьох. Це означає, що не згасла різдвяна зірка з нами Бог. Цієї ночі різдвяною відкриті двері у чертог. Краси і слави неземної, де вічна буде, з нами Бог! Добрий вечір тобі, пане!
Преосвященства Високопреосвященнейшого Владыку Игоря. Дорогі брати і сестри, кожне свято кличе нас у особливий простір. Простір співпереживання, співприсутності з тими подіями, які ми святкуємо. І коли ми святкуємо Різдво, нам хочеться бути якомога ближче до ясел, бути ближче до Христа. І вертеп, який нам показали так прекрасно діти нашої недільної школи, в якому брав участь наш хор парафіяльний, він якраз і допомагає нам прокласти місточок між богослужінням і нашим повсякденним життям. Залишити це відчуття свята у нашій повсякденності. Жити і надалі із Христом. І я сердечно дякую всім нашим маленьким і дорослим учасникам вертепу. Дякую нашим режисерам, пані Оксані Підопригорі, пані Олені Рудій, за те, що вони так гідно виконали цей експеримент. Ну і я дякую Богові за те, що сьогодні, хоч і не як учасник вертепу, але як оператор з нами і той, за кого ми найбільше переживали ці дні, турбувалися і молилися. Вітаємо, Романе, із визволенням, із святом. І дай Бог, щоб такі подарунки долі були нам. Дуже дякую. Святом Христос рождається. Слава Богу! Слова вертепу. Слова вертепу взяті з інтернету. З інтернету, так? Звісно. А ти режисер, а ще хто режисер? Олена Руда і Ігор Капустинський. А де Олена? Олена. От Олена. А, от. Ти теж режисер, так? Ну, гарний. Я набагато меншою мірою. Скільки треба часу, щоб підготувати вертеп? Безмежно багато. Краще починати готуватися вже після цього Різдва до наступного. Але нам вдалося це зробити за тиждень. За тиждень? А як часто ви репетируєте? У нас просто геніальні діти. Ми репетирували всього тричі, але такий вертеп вийшов. А як часто репетиції проводились? Три рази всього репетиції. Всього там було три репетиції. Чудове враження. Дуже гарно. Да, діти, вони такі щирі. Нам сподобалось. Наші діти теж приймали участь. Чудово. А вам як? Дуже-дуже все дуже сподобалось. Взагалі, просто відпочинок для душі і серця. Як ти, вдома закалядуєш? Так. А що ти будеш співати вдома?